стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері». Вітаю вас, я Ніна Коломієць. Це новини СТС. Головні події четверга, 16 червня. Далі у випуску. Сьогодні ми вам розкажемо про таке. Кров та сльозогінний газ. У Сумах зірвали форум підприємців. Стоки лються у квартиру. Сім'я чорнобильців чекала зовсім не таке житло. Цигарки та алкоголь неповнолітнім. Експеримент від СТС. Понівечені обличчя, зруйнована будівля та розлючена молодь. Саме так вчора пройшов зліт партії Клименка у Сумах. Представники націоналістичних партій заявляють, зірвали вони зібрання тому, що на ньому, мовляв, не підприємці, а сепаратисти, яких у Сумах вони допустити не можуть. Подробиці далі. Саме таким чином прорватися до зали, де мав проходити форум підприємців, намагалися представники молодих націоналістичних партій. Вони кажуть, тут зібралися зрадники, яким не місце у Сумах. Сьогодні тут буде, на мій погляд, проводити сепарський шабаш, інакше його не назовеш. Пан Клименко, який втік в свій час після Революції Гідності до Росії, зараз сидить і розповідає, як треба Україні краще жити. Зібралися тут патріотично налаштована молодь, патріотично налаштовані люди, які завадять цьому сепарському шабашу. Цих молодиків пропустити до зали не погодились, тому пройти вони намагалися силою. Не допомогла навіть поліція, яка з'явилася тут за кілька хвилин. Поліція! Поліція! Що ти не пускаєш? Хтось із учасників сутички взявся за газовий балон. Вже коли молодики все ж прорвалися до зали, то звинуватили у використанні цього засобу поліцейських. І газ застосовувався кимось, тобто використовувався. Ні, не правоохоронні органи. Наступного дня на нараді, покликаній обговорити події середи, виступив головний поліцейський Сум. Як з'ясувалося, за цей час жодного із так званих бійців не затримали. Доба вже майже пройшла. Я одна із тих, яка постраждала під час цієї сутички через цей газ, через цю штовханину. Мені хочеться дізнатися, хто у цьому винен і чому. Розбираємося, будемо розбиратися. Ще раз, будемо розбиратися. А чому за добу нікого не затримали? Чому? Час. Будемо розбиратися. Я ще раз говорю, будемо розбиратися. Вони стояли не то, щоб зробити якесь движення, вони просто стояли як отак. А ось організатори форуму підприємців кажуть, вони хотіли провести неймовірно важливу зустріч, покликану вирішити низку проблем у Податковому кодексі України. Мы ожидали провести форум в нормальном формате, пообщаться с предпринимателями и разработать с ними, ну, сделать наработки нового налогового кодекса, который станет справедливым налоговым кодексом. Представники молодых националистичных партий налаштовані агресивно проти цього форуму і організації в цілому. Обіцяють не мовчати. Тепер головне завдання поліції – розібратися, чи є тут місце політиці та хто чого хоче від подібних зустрічей. Анастасія Комендантова, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини СТС. Злива у Сумах надихнула комунальників на ремонт дороги. Наші камери зафільмували, як дорожники кладуть асфальт прямо під зливою. Що із цього виходить та чи якісним буде такий шлях – далі в сюжеті. На проспекті Лужпи попри зливу сантиметр за сантиметром з'являється нова дорога. Змінювати шило на мило – нові тенденції шлях рембуду. Жителі Сум скаржаться, бо така робота неякісна. Учасник дороги його зальють. Конечно. А через год, через два, из-за вот таких погодных условий, в которых он укладывался, его все равно возьмут, снова переложат или перекладут, и снова налопательщики украинские заплатят за это деньги. Їдемо на місце. Робітники ведуть себе дивно, потім агресивно. Один з них, той, що, схоже, був на підпитку, кидається на оператора. Я тебе не розрішав себе знімати, бери камеру. А що? Є такий закон. Какой частне. Закон? Це моє закон? Час. Це частне буде. Я частне я лицо, слышиш? Камера дорогая. Так не знімай мене. Камера дорогая. Ось, є закон. Какой закон? Це моя частна життя. Понял, ти не маєш права. Ти можеш мусоров пойти зняти. Невдоволені сумчани викладали численні фото, які робили з вікон своїх квартир. На місце ремонтних робіт жителі міста викликали наряд поліції. Прошу прощення, ми зараз не уповномочені відповідати на питання. Поки ми не розберемося в даній ситуації, а позже всі питання через прес-центр.
Нагадаємо, це вже не перший випадок такого ремонту. У 2013 році поблизу Сумського автовокзалу водій зафіксував покладання шляху під зливою. Ми й надалі будемо стежити за новими дорогами. Та чи якісним виявиться цей шлях, покаже час. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко. Новини СТС. Літні канікули спонукають школярів на пошуки пригод. Дехто шукає їх у лікерах горілчаних та тютюнових відділах магазинів. Чиновники ж декларують боротьбу із підлітковим алкоголізмом. Наскільки реально неповнолітньому в Сумах купити пиво і цигарки – експеримент від СТС далі. Ми вирішили з'ясувати особисто, чи продають у Сумах підліткам алкоголь та сигарети. Для цього нам знадобиться прихована камера та неповнолітній. Ідемо до першої ж крамниці. Тут нам без перешкод продають цигарки. Таня, він там з капсулою є? Як ти мене замучила за 2 дні? Последня пачка, можна доставати. Я спрашиваю. Зараз 25 копійок. Чи мілочі? На відміну від магазину, у супермаркеті нас попросили показати документ, що засвідчує повнолітній вік. Коли дізналися, що немає 18 років, пиво продавати відмовились. Проте за кілька кроків від нього, прямо у кіоску, ми змогли придбати теж таки пиво. Знову ж, без паспорту. На питання, чи продають вони неповнолітнім пиво та цигарки, продавець реагує так. Девушка, идите. Не, подождите. Я вам не обязана отвечать. Наостанок перевіряємо ще один маркет. І звідти ми не виходимо із порожніми руками. Звізнятим матеріалом йдемо до правоохоронців. Там таким продавцям погрожують штрафом. Відносно продавця складається адміністративний протокол, направляється до адміністративної комісії, де за рішенням цієї комісії накладається стягнення у вигляді штрафу. Чи заплатять штраф несумлінні продавці, ми вам розкажемо уже завтра. Альона Карпенко, Олександр Олексієнко. Новини СТС. В одного із учнів тим часом у підручнику знайшли наркогербарій. У 13-річного школяра правоохоронці вилучили коноплю. У підручнику з фізики той ховав 2 десятки засушених листків забороненої рослини. За словами хлопця, він випадково знайшов книгу неподалік у кущах. За скоєну відповідальність підлітка будуть нести його батьки. У відношенні них вже складений адміністративний протокол, який передбачає штраф до 340 гривень. На тобі, Боже, що мені не гоже. Сім'я чорнобильців більше чверті століття стояла у черзі на свою квартиру. Кілька років тому вони її все-таки отримали. Проте в помешканні не лише неможливо існувати, воно банально небезпечне для життя. Як віддячила держава ліквідаторам – далі у сюжеті. Оце таку квартиру дали чорнобильцю, інваліду війни. Черпаємо воду кожен божий день, півтора года вже, і ніхто ніяких претензій ні до кого пред'явити. Начальства у нас немає. Два роки, чотири місяці. Оце ми живемо у такій квартирі. Це подружжя чорнобильців-пенсіонерів. Вони стали заручниками свого житла. 28 років люди чекали на свою квартиру. І ось вона. Втім, умови, у яких мають існувати, ви можете побачити самі. Крізь вода, сирість, пліснява і неймовірний сморід каналізації. З верхніх поверхів до них на кухню стікають помиї. Весь дом, 16 етажів, моїть в кухні посуду, сливає все, тарілки, жир сюди, і все воно тече сюди мені на голову, на перший етаж. Комінерго, яка обслуговує цей дім, не може нічого зробити. Ба більше, квартира мало чим відрізняється від під'їзду. Виходимо на сходи, скрізь та сама пліснява, грибок і сирість. Їх тут навіть більше. Мешканці з'ясували, всі проблеми через каналізацію, всі фекалії течуть у фундамент будівлі. Ми своїми силами робимо каналізацію, яка не зберігалася уклон.
За словами голови ОСББ, ця квартира непридатна для життя. Тут мало бути технічне приміщення. Проте, за рішенням виконкому, помешкання назвали придатним для життя і віддали родині. Мучаємося 10 років. Ми написали у прокуратуру, ви розумієте? Це ж всім зрозуміло, як вся система у нас працює. Відписки нам дали, все законно, все нормально. Колегіальне рішення депутатів. Володимир Олексійович правди шукати пішов до мера. Проте, крім оббивання порогів, результату ніякого. Лисенка на прийомі з жінкою я був. Я кажу, хорошо, 15-му году ми були. 16 этажів. Вона каже, а чого ви її не приватизували? А не наша жінка, так, що давала Ольга. А чого ви її до сих пор не продали? Раз вона вас не встраює, якщо нема світа, затікає, оце дали таки. І оце так. Чиновник обласної господарственної. Оце так відповів чиновниць. Тепер же до міської влади звертаємося ми. Показуємо реальний стан речей. Нам обіцяли, будуть шукати гроші. Поки ж розводять руками. Ініціюється розгляд комісійно. Звичайно, це буде наше житлово-комунальне господарство. І буде ОСББ. І буде вирішувати джерело фінансування і приведення його до нормального стану. Ситуація з родиною героїв-ліквідаторів ми беремо на особистий контроль. Вас вже поінформуємо, наскільки обіцянкам чиновників можна вірити. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини СТС. Серед звернень глядачів телеканалу СТС є чимало таких, які вражають різноманіттям проблем на квадратний метр. Мешканці вулиці Холодногірська скаржаться на все й одразу і мають на те всі причини. На місці побував Владислав Мілюкін. Це будинок по вулиці Холодногірська, 37, а його мешканці вже давно злі і на владу, і на комунальників. Кажуть, досі чули тільки обіцянки щодо ремонту свого будинку, який тріщить по швах. Але далі, бідкаються жіночки, руки ні в кого не доходили. У мене письмо така стопка. У міську раду звертались, ще куцю там, і підпись моя там стоїть, і все. Мешканці ведуть нас всередину, щоб показати, чому вони бояться жити у цьому будинку. Кажуть, заходити до під'їзду страшно, адже плити над їхньою головою можуть впасти. А йдеш, блін, із зонтиком. Дощ іде, йдеш по ступенькам із зонтиком. Ну що це за робота така? Ну? Це ще не всі проблеми, які турбують людей. Головна в під'їзді та квартира – грибок, з яким вони не можуть до сих пір справитись. Під кришу. Я лазила, як отой партизан, на четвереньках. Валентина каже, вже не вистачає не тільки сил, а й грошей на ремонт. Оце можна оце так жити? За пенсію можна купити його. Я не можу, наприклад, так жити. Просто не можу. Чим? Чим дихаємо грибок кругом. І там он, у кімнаті. Сьогоднішнє життя доводить до того, що люди вже хочуть з балконів вистрибувати. У мене вже сил нема. Я вже думала, чи з балкона випригнуть, чи не знаю, що. У мене чоловік чорнобилець, вже його нема. Син чорнобилець, що ви живі? І я оце так живу. За що й про що? Ми зателефонували до ЖЕКу. Там пообіцяли вже найближчим часом врятувати людей. Вони в плані включені, завтра посмотрю покровлям. Ну, давайте, мабуть, через недільку, не раніше. Ми ж проконтролюємо це питання і проінформуємо вас у наступних випусках новин. Владислав Мілюкін, Дмитро Кушнір, новини СТС. Жителі ж вулиці Охтирської у Сумах ходять у темряві вже декілька місяців. Будинок відрізали від комунального світла. Мешканці кажуть, такого свавілля від ЖЕКу ще не бачили. Утім, комунальне підприємство має свою правду. У ситуацію розбиралася Марія Бульдович. На Охтирський будинок номер 3 вже декілька місяців у суцільній темряві. Мешканці вимушені ввечері повертатися додому на помацьки. Причиною тому – відключення під'їздів від комунального світла. Вот это и все. Місцеві звертались у різні інстанції. Там їм відповідали, що потрібен капремонт. А саме встановлення нового домового лічильника. Жителі скаржаться, під'їзд на темрява загрожує не тільки здоров'ю, а й життю. Ну а як в під'їзд заходиш, неізвісно хто, що, або вийдеш, наприклад, з під'їзду, і страшно ходити ночі. На мене в під'їзді нападали.
Представники ЖЕКу кажуть, відключили будинок робітники Сумиобленерго. Причина – розкрадання світла. Мовляв, не всі мережі світла враховувались лічильником. Тож платили мешканці в 10 разів менше потрібного. Якщо інспектор бачить 10 кВт розходу на такий будинок, куди він прийде? Він прийде на технічну перевірку. Він заходить в під'їзд і бачить підключення лампочок безучетно. Сам лично він пройшов по всім під'їздам і відключив. Нинішній рік для Суми Обленерго визнаний роком ЖКГ. Інспектори ретельно перевіряють використання світла будинками. Тож невідомо, скільки ще під'їздів відключать від світла. Марія Бульдович, Олександр Білявський, новини СТС. На межі екологічної катастрофи. У такій ситуації опинили жителі вулиці Східної у Сумах. Затоплені підвали та погреби. З побоюванням очікують на появу води під фундаментами будинків. Загрозу загостренню ситуацію становить початок нового будівництва на полі, що межує з вулицею. Про це – далі. Можна тільки банки хранити, тому що пусті банки можуть плавати, а ті на полках стоять. Плаває у погребі весь урожай. Кажуть, зберігати ніде. Все, що можуть виростити на городах, пропадає. В коридорі залишати на зиму неможливо, а погреба для цього непридатні. В погребі вода, от зараз навіть виходить повний погреб. Ті, що три ступенька у мене в погреб, площадка, все заливає водою. Виміряти рівень води у своєму підвалі вирішив мешканець вулиці Східної і представник місцевої громади Сергій. Рівень води в підвалі, ну, не знаю, метр 65 где-то, может, метр 55. То есть, ну, это уже критическое. Это. Я уже не знаю, если дойдет так все, это уже все экологическая катастрофа. Непокоїть людей паркан, що з'явився минулого тижня посеред поля. Коли нове будівництво розпочнеться, затопить. Жителі кажуть, екологічна катастрофа неминуча, а землю під забудову виділено незаконно. Для оцінки ситуації приїхали представники контролюючих служб. Ну, відповідно, власники, вони законно поступають. У них є земельна ділянка, у них є будівельний паспорт, який видав відділ управління містобудування, і є зареєстроване повідомлення. Вони мають повне право тут будувати. Втім, якщо не почати діяти прямо зараз, катастрофа неминуча. Тож люди моляться, аби результат такого законного будівництва не обернувся лихом. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко, новини СТС. До новоствореного мером реєстру невирішених питань додався ще й дитячий майданчик на вулиці Герасима Кондратєва. Мешканці вже кілька років благають владу відремонтувати гойдалки та гірки. Але все марно. Допомогти мешканцям взялися й активісти. Деталі у сюжеті. Облущені гойдалки, понівечена гірка та величезні зарослі – це дитячий майданчик на вулиці Герасима Кондратєва. Його не ремонтували вже давно, хоча й збиралися. Активіст розповів, сюди приїжджала спеціальна комісія. За результатами огляду визначили – майданчик не у жахливому стані. Я зібрав 100 підписів мешканців оточуючих будинків під зверненням до міського голови з проханням відремонтувати цей дитячий майданчик, який тут. На даний момент нічого не зроблено, і майданчик, як і був в неналежному стані, так і залишається. Діти на цьому майданчику не граються, не пускають батьки, адже вважають, він небезпечний для життя малечі. Ну от дивіться, дірка. Спуститься вся дитина з цією діркою і подряпати може собі ніжки, і що угодно. Мешканці кажуть, складається враження, що обслуговуюче підприємство просто ігнорує проблеми, які є у дворі. Проте дещо комунальники все ж зробили. От єдине, що зробив ЖЕК в цьому році, це завіз пісок під парасольку і ту пародію на пісочницю. І все. Нам вдалося з'ясувати, ці дитячі майданчики безхозні. Ніхто з влади за них відповідальності не взяв. Тож застерігаємо батьків, бережіть дітей та пильно слідкуйте за ними на таких площадках. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини СТС. Тим часом у самому центрі міста зник дитячий візок. Його викрали прямо із під'їзду. Господарка каже, 2 роки поспіль спокійно лишала його тут. За кілька тижнів навіть збиралася продати. Сьогодні зранку на звичайному місці візка не знайшла. Тоді звернулася до поліції. Допитавши потерпілу, правоохоронці кажуть, візок знайти реально. Таких у Сумах небагато. До того ж є особливі прикмети. Коляска сіро-жовтого кольору. На стінці сидіння зображення жирафа, жовтого також, є нашивка, застібка на корзині, зроблена власноруч. Тобто цю корзинку ідентифікувати дуже буде легко.
У Сумах почали видавати талони на продукти. Отримали їх пільгові категорії переселенців із зони АТО. По 1000 гривень на продукти на одного пільговика. Допомогу переселенці отримали від міжнародної організації «Червоного Христа». Були на роздачі талонів і представники влади. Чим зарадили вони втікачам від війни – дивіться у сюжеті. Як у повоєнні часи – харчі за талони. У Сумах розпочали видавати ваучери на придбання продуктів. Сума допомоги – 1000 гривень на людину. І хоча такий видається одноразово, люди задоволені, адже так легше вижити. Це ваучерно-продуктові набори. По категоріям многодітним, матерям-одиночкам, пенсіонерам, інвалідам. Я мама трьох діток. Кормити їх теж потрібно. Акцію проводить Міжнародна федерація Червоного Христа. Не втратили можливості бути присутніми і чиновники. Це акція Червоного Христа. Яке відношення держава має до цієї акції? Держава має саме тісне значення. Саме тісне значення, як виявилось, і дійсно не широке. Допомога від органів місцевого самоврядування в приміщенні, в обладнанні, в транспорті допомагали нам. Втім, переселенці кажуть, задоволені і такому. Перебирати не доводиться. Подруга навіть нас забрасує допомогою. Тобто, тут це вперше. Я знаю, що в інших областях це на постоянной основе, то есть особенно те, которые ближе к зоне АТО непосредственно. Як скоро чекати переселенцям на іншу акцію – досі загадка. Втім, кажуть, сподіватися не перестають. Марія Бульдович, Олександр Сорбат, новини СТС. Такою побачили інформаційну картину четверга, 16 червня, кореспонденти новинної редакції СТС. Якщо маєте цікаву інформацію для жителів Сумщини або хтось порушує ваші права, телефонуйте на гарячу лінію СТС або пишіть на емейл. Ми розповідаємо про ваше життя. Далі ефір СТС продовжить рубрика «У центрі уваги». Залишайтеся разом із нами. За 10 хвилин до ледь не вбивчої події у залі збиралися підприємці. У їх планах провести форум, на порядку денному якого важливі питання податкової системи. Ми очікували провести форум в нормальному форматі, пообщатися з підприємцями і розробити з ними, зробити наработки нового налогового кодексу, який стане справедливим налоговим кодексом, який дозволить нашій країні розвиватися і дозволить створити середній клас в Україні. Але не судилося. Під будівлею почали потроху збиратися представники молодіжних націоналістичних партій. І вже за кілька хвилин вони ринули до зали, намагаючись потрапити на форум. Оскільки їх відмовилися пускати, юнаки почали переходити до більш радикальних дій. І окрім штовханини, у хід пішли газові балончики. А вже за кілька хвилин приїхала поліція. Я не знаю, хто це, я не знаю, хто ви. Якщо ми вийдемо, ви, хтось із вас, головний, до нас під'їде, поспілкується. Ми з ним підемо, будемо якось... Але молодь була необлаганна і перейшла до радикальних дій. Хвилин за 20 хлопці прорвали оборону і піднялися до зали, де почали руйнувати усю символіку форуму. Люди, які прийшли сюди задля вирішення важливих податкових справ, у шоці. Я ожидал, скажем так, дискуссию на тему, вообще, что мы будем делать с податком. Потому что, поверьте, каждое заседание Рады предпринимателей, мы только об этом и говорим, о том, что нужно вносить какие-то изменения. Сейчас я не понимаю, как отсюда выйти, потому что там закрыто, там какая-то раздирана толпа. У шоці звичайні жінки, які тут ще півгодини тому спокійно займалися торгівлею. Кажуть, постраждалі саме вони. Кому приємно дивитися на це безобразие, я не знаю. Саме натуральна драка. Постраждали тим, що торгівлі ж не було. І двері ж були закриті, нікого не запускали. Що зазнало приміщення? Ну, шкоди. От міліція визнається. Якої саме шкоди? Ну, посмотрите, лестницю поламали. Зламали не лише сходи, а й залишили на пам'ять ось таку величезну діру в стіні, понівечені обличчя та поламану залу зверху. Форум підприємців так і не відбувся, а тому важливі питання для держави вирішуватимуться, мабуть, вже після реабілітації і людей, і приміщення.
Радикальна партія Олега Ляшка вимагає зниження ціни на газ для населення. Проєкт постанови про проведення перерахунку ціни на газ, авторами якого є член радикальної партії, мав розглянути Комітет Верховної Ради з питань паливно-енергетичного комплексу. Втім, депутати від провладної партії БПП проігнорували засідання, через що не було кворуму. Олег Ляшко переконаний, таким чином члени комітету умисно саботували розгляд вкрай необхідного для українців рішення. Ми готуємося, ми відкладаємо всі справи, ми приходимо для того, щоб доповідати законопроект про перерахунок ціни на газ для населення. А шановні члени комітету не приходять. Де? На футболі, з дівчатами, де вони є? І що може бути більш важливіше, ніж перерахунок ціни на газ для населення? А оці вовки з БПП, коаліції панамських патріотів, які виводять в офшори бабки мільярдні, податки не платять. Не можуть прийти на комітет для того, щоб ми розглянули постанову про перерахунок цін на газ для населення. Лідер радикалів заявив, що економічно обґрунтована ціна на газ для населення має складати не більше 3000 гривень за 1000 кубометрів. Він наголосив, що примушуючи українців платити європейську ціну у 7000 гривень за вітчизняний газ, влада цинічно обманює людей. Шановні колеги, оце ключове відповідь, чому вони грабують українців. Ви всі почули, люди добрі? Усе, що на глибині вище 5 кілометрів, це належить народу України. Усе, що вони видобули, продали, бабки поклали в кишеню, гроші їхні, газ їхній. Ви що тут, за ідіотів нас тримаєте? Ми вас закопаємо нижче 5 кілометрів і скажемо, що ви власність народу України. Олег Ляшко повідомив, що його політсила підготувала звернення до суду про скасування рішення НКРЕКП про підвищення комунальних послуг, адже вважає їх необґрунтованими. Також він додав, що радикали і надалі блокуватимуть трибуну парламенту, вимагаючи повернення пільгової ціни на газ.